отишли врачувати. Український тріумф покладе край ери Володимира Путіна і це станеться тут, на цій самій площі. Я приїхав, щоб розказати, наскільки я пишаюся вами, гордими дітьми гордої нації, пишаюся вашою хоробрістю і спокоєм, рішучістю і почуттям відповідальністю, пишаюся вашою дружбою. А в історичних підручниках згодом напишуть, що Російська імперія припинила існування на Євромайдані. Якщо ви, друзі, переможете, а ви переможете! Дякую! Слава, друзі! Слава Україні! Слава Європі! Михаїл Саакашвілі! Це послання надихає. Ми дякуємо нашому побратиму за послідовну, вірну підтримку прагнень українського народу жити за демократичними європейськими законами. Дякуємо йому і за українську мову! Дякуємо і вам, шановна громадо! Слово має Віталій Кличко! Слава Україні! Перш за все, хочу звернутися до кожного з вас. Дякую за громадську позицію. Незважаючи на мороз, голод, вітер,